перекрили рух до однієї з російських АЗС і не пускають жодну автівку, ще не проїхала жодна з них. А були вже і правоохоронці, які прибули на місце, а їх нарешті впустили в приміщення, хоча насправді сама АЗС заблокувала двері і не пускає нікого, в тому числі і журналістів, для будь-яких коментарів. А поруч зі мною зараз активістка, одна з активісток, Тетяна. Вона мені розкаже, яка саме мета цієї акції, чи перша така акція, яку вже відбувалася? Акція не перша, ми вже декілька місяців проводимо акції, також проводимо роботу в інтернеті, в нас є сайт, і ми закликаємо водіїв не заправлятись, не підтримувати російські заправки. Також ми проти російського бізнесу в Україні, ми за націоналізацію і заведення санкцій від нашої влади. Ми роздаємо листівки водіям, які ще хочуть заправитись. Також роздаємо такі наліпки патріотичні, вже з такими наліпками їдуть по Києву. Ми пояснюємо водіям, що це заправка, тому що деякі не знають і кажуть, що це ж тернопільська нефтяна компанія, а не тюменська. І ну, ми проводимо таку роботу з водіями і також працівники деяким пояснюємо, тому що вони теж можуть просто ніколи не працюють. Залишатися тут, слідкувати за подіями на акції. Можливо, до нас таки вийде хтось поспілкуватися з представників АЗС.